Говориться про настрої мешканців Криму. Звичайно, завдання переконувати їх ставати на нашу сторону ніхто не скасовує, воно є абсолютним і очевидним, воно на поверхні. Але, на превеликий жаль, я впевнений, що зараз населення Криму жодним чином взагалі не є суб'єктом геополітичної гри. Навіть якщо уявити якусь фантастичну ситуацію, що нехай 80% населення ми зможемо переконати якимось чином, показати їм приклад, можливо, своїми реформами, своїм поступом до Європи. Навіть якщо 80% буде за Україну, все одно Крим не повернеться до нашої держави. Тому що є елементарний приклад, наприклад, Корея, да, південна і північна. Різниця в рівні життя там значно більше. Ну, ми навряд чи зможемо досягнути аж такого кратного, багатократ переваги за ВВП, взагалі за зарплатами і так далі, як є між Південною і Північною Кореєю. І що? Жодного зближення де-факто ми не маємо. Тому поки між двома Кореями об'єднання взагалі не стоїть на порядку денному. Вже багато десятилітне. Тому поки що, як мені скидається на те, що деокупація Криму неможлива без ліквідації російської державності як такої в її нинішньому вигляді. Я не знаю, що це може бути. Багато є спекуляцій щодо розпаду Росії. Деякі люди люблять малювати навіть окремі карти, ділять її на 10-20 держав. Я не знаю. Мені здається, що це вже спекуляція і трошки пальцем в небо є. Знаєте, мені кажеться, к сожалению, видають желаємо за дійсне. Абсолютно, видають бажане за дійсне. Але якимось, чи зміна правлячого класу в Росії, тобто припинення російської державності в цьому вигляді. І друге, Іване, якщо можна, дуже коротко, було згадано про Надію Савченко. Я не знаю, що тут можна ще додати до цієї теми, бо, власне, цей кейс, ця справа, вона вже обговорена, вона на порядку денному, навіть на світовому рівні. Але не треба забувати, що не Савченко єдиною. Багато хто ще пам'ятає прізвища Сінцова і Кольченка. Я думаю, всі, хто стежить за новинами, може це сказати. Насправді, ще понад 20 громадян України зараз ми не беремо тих, хто знаходиться в полоні, в так званих ДНР, ЛНР. Навіть тут виносимо їх за дужки. 29, про яких ми знаємо. Так, про яких ми знаємо. Я нещодавно теж вивчав це питання, там були абсолютно якісь... 29, включає Надежду Савченко. Так. Надежда Савченко і ще 28 так, чоловік. Абсолютно. І їхня кількість зростає. Потроху і зростає. Там є абсолютно фантастичні історії. Наприклад, історія українця Литвинова, мешканця Луганської області. Це чоловік з 7 класами освіти. У нього влітку 14-го року у нього заболіли зуби. А оскільки він не мав доступу до лікарень, бойові дії відрізали доступ до найближчих лікарень, йому хтось підказав перейти через кордон, який де-факто не особливо контролювався тоді, в Ростовську область, де його затримали, його намагалися звинуватити у вбивстві близько 40 людей там на сході, і масових зґвалтуваннях теж там рахунок іде на десятки. І ця людина тортурами, її змусила, людина, яка мала 7 класів освіти, яка за свідченням односельчан ледве вміла писати і читати, яка працювала просто різноробочим. В його показах справи, я бачив ці матеріали, завдяки правозахисникам є в відкритому доступі, начебто він на показах казав, що він предпринимав дійства, направлені на уничтоження рускоязичного населення Луганської області, селі і так далі. Тобто якісь неймовірні формулювання для людини з 7 класами освіти. Потім навіть російське судочинство переконалося, що ця справа сипеться. Зараз йому шиють бандитизм. Є інші абсолютно речі, до яких треба звертати. Таких історій може бути дуже багато. Таких історій є дуже багато. На жаль, я спілкувався з тими правозахисниками українськими, які запустили кампанію Let My People Go, які стежать за цими справами. Вони розповіли мені, що певна комунікація з Міністерством закордонних справ, звичайно, є. Вона існує. Не можна казати, що влада усунулася. Але теж, за моєю інформацією, окремі, наприклад, консульства, зокрема, наше консульство в Єкатеринбурзі, там, де перебував пан Сінцов, воно не робить всього того належного, що мало би бути для захисту прав нашого громадянина. Тому я звертаюся найбільше до політиків саме з тим, щоб вони більше тиснули, у них є більше...